вітання! Сьогодні в нас остання тема, і вона звучить так – формати взаємодії з батьками. Розпочнімо! Дозвольте запропонувати кілька дуже конкретних способів, як налагодити роботу з батьками у форматі партнерства. Звісно ж, комусь вони зовсім не відгукуватимуться, як і сам формат партнерства. Але для створення атмосфери спільноти вони спрацьовують добре. Якими простими кроками ми можемо покращити взаємодію з батьками? Перше. Зустріч із батьками триває всього 10 хвилин на день. Проте ці 10 хвилин дуже важливі. Будь ласка, присвятіть час, коли дитину приводять і забирають із садочка батькам. Вони приймають рішення і про садок, і про ставлення до освітнього процесу. Вони є головними авторитетами для дітей. Взаємодійте з ними, спілкуйтеся. Друге. Вітайтеся з батьками на ім'я. Це дуже важливо для налагодження хороших стосунків. Спершу ми завжди вітаємося з дітьми. Привіт, Марічко! А потім із батьками. Доброго дня, пані Ольго, пане Олеже! Те саме з прощанням. Здорові стосунки не можуть побудуватися, коли одну із сторін звуть «чуєте», «агов» або «я перепрошую». Третє. Відповідайте на запитання чесно або правду, або «мені потрібен час, я з'ясую і завтра скажу». Не вигадуйте щось, щоб бути в хорошому світлі. Ми всі люди, а люди можуть толерувати помилки, але не толерують брехню. Четверте. Давайте зворотній зв'язок про поведінку дитини. Маркіянчик гарно бавився з друзями, але ми звертали увагу, що він забирав іграшки. Він добре відгукувався на наші прохання. П'яте. Реагуйте на тривожні сигнали. Якщо ви бачите, що в дитини є поведінкові труднощі, говоріть про це батькам. Ви бачите дітей у розрізі групи. Батьки ж бачать зазвичай лише власного малюка, тож можуть не помічати моментів, коли потрібно попросити про допомогу. Шосте. Говоріть про проблемну поведінку дітей, якщо така є, одразу. Сьоме. Якщо вас не чують, апелюйте до спільної мети – виростити квітку, пам'ятаєте? Книги правил та комфорту всіх учасників навчального процесу. Дозвольте батькам бути в групі дітей впродовж заздалегідь домовленого часу. Наприклад, першу годину перебування дитини в садку протягом одного тижня. Мати право на запізнення та на поступову адаптацію. Ставтеся до батьків як до друзів, з якими ви робите найважливіший проєкт. Разом виховуєте дітей. Які ж можуть бути форми взаємодії з батьками в дошкіллі? Забудьте про масові батьківські збори для вирішення проблем. Виховання дітей – це функція і батьків, і садка. Але є нюанс. З батьками Оленки ми можемо говорити лише про Оленку, а з батьками Ромчика – лише про Ромчика. Час загальних обговорень дітей залишимо в минулому. Це не означає, що ми не приймаємо скарг або колективних скарг. Це означає, що ми терпеливо та регулярно пояснюємо, у якому саме форматі ми розглядаємо скарги, побажання, хвилювання та пропозиції. Інший формат взаємодії – індивідуальні зустрічі. Не потрібно робити загальних зборів і говорити про всіх дітей при всіх батьках. 15 хвилин, один раз на півроку – достатньо для розмови про розвиток і прогрес кожної дитини окремо. Не обговорюйте з батьками інших дітей. Проводьте зустрічі за правилом «Нічого про нас без нас». Ще один корисний формат – це чай з вихователем. Тут ми не обговорюємо зелені соплі, кашель, різні проблеми. Про це так і напишіть в анонсі. Це час для погляду в майбутнє. Тут ми обговорюємо наші плани. Чого очікувати та які будуть результати. Тут ми також ділимося гарними спогадами, тим, що діти найкраще запам'ятали та чим найчастіше ділились вдома. Оленка так часто згадує, коли до них в гості приїжджали справжні пожежники. Тепер вона мріє працювати пожежницею. Можете почути ви. Дякуємо один одному. Якщо зустріч перетворюється на балаган, не соромтесь сказати
Пане Леве, пропоную дотримуватись заздалегідь узгодженого формату, а також радо запрошую вас на індивідуальну зустріч. Наступний формат – це зустрічі з експертами – психологом, педіатром, логопедом тощо. Потрібно пам'ятати, що батьками бути ніхто не вчить. Інколи вони також потребують фахової підтримки. Не соромтесь запропонувати додаткові можливості. Такі зустрічі можуть відбуватися онлайн та офлайн, наприклад, раз у квартал або раз на півроку. Серед можливих тем можуть бути такі – вікові особливості розвитку дитини, ненасильницьке спілкування, як реагувати на істерики, як вибудовувати кордони, що таке слово «ні» та чому воно важливе, як дисциплінувати дитину без застосування сили, що таке позитивне підкріплення тощо. Або ж можна зробити опитування серед батьків, і вони самостійно виберуть тему з-поміж запропонованих вами. Як щодо благодійних акцій? Свято лимонаду, ярмарок, аукціон. Подібні заходи для спільної доброї справи дуже важливі для побудови стосунків. Діти можуть продавати свої іграшки, книги, одяг. Чому б молодшим групам не придбати зимовий комбінезон у старших? А зароблені гроші можна витрачати на корисну справу. Дуже добре, коли ця справа видима. Якщо ми допомагаємо безпритульним тваринам, то корм, який ми купуємо, спершу веземо в садок. Обговорюємо з дітьми, звідки він узявся, а вже тоді веземо до притулку. Хоча мета таких заходів є благодійною, першочергово їх важливо проводити не для збору грошей. Благодійний ярмарок – це можливість дітям із батьками спільно спекти печиво, щоб його продати на ярмарку. Не забувайте, формати встановлюєте саме ви. А спільно спекти – це завжди побудова стосунків, на відміну від купити. Розпродаж іграшок – це гарна нагода навчити дитину, як працює благодійність, як прощатися з речима, які не використовуєш. Шукайте глибші сенси. І обов'язково поясніть мету заходу дітям та їхнім батькам. Ще один можливий формат співпраці – дитячий буккросинг. Запропонуйте, щоб діти принесли улюблені книги до садочка, а пізніше обмінялися на тиждень із друзями. Формати можуть бути різні – обмінюватися, поки всі не прочитають усі книги. Обмінюватися кілька разів, а тоді ділитися прочитаним на ранковому колі. Але головне в цій взаємодії те, що батьки та діти проводитимуть час разом, читаючи. Додатково розкажіть батькам про читання книг із дитиною. Це нормально – не дочитати книгу, і чудово, коли діти ставлять запитання. Бо спільне читання – це не конкурс на швидкий результат, а процес пізнання світу. Для побудови спільної команди важливо залучати батьків до свят у садку. Ми не театр. Свято – це частина освітнього процесу. Тож ми не робимо показові виступи, не взагалі зовсім, а обмежуємо до 2-3 на рік. А можемо влаштувати, наприклад, спільні виступи, циркові номери, фокуси від кожної родини, квести, майстерні тощо. Дітям точно сподобається ліпити на швидкість із батьками сніговика або показувати разом фокус-покус. Ще один перевірений формат взаємодії – друг нашої групи. Хорошим елементом побудови стосунків із батьками є домашні завдання. Але не вивчити віршик або щось намалювати, а, наприклад, завести друга групи, м'яку іграшку, яка щотижня мінятиме власника, а її пригоди в кожній сім'ї записуватимуться до спеціального щоденника. Можна також робити фото та дати другу групи ім'я, а ще краще, якщо діти виберуть його самостійно. А в кінці мандрів можна зробити виставку цього тревел-блогу та вечір спогадів спільно з батьками. Як бачимо, формати взаємодії з батьками можуть бути дуже різними, але важливо, щоб вони мали місію. І ця місія точно не має бути звітом про те, як дитина вміє вивчати віршики.
коли взаємодіємо з батьками, то говоримо про побудову стосунків у нашому освітньому трикутнику. Садок може стати підтримкою батькам, адже педагоги бачать різних дітей і мають великий досвід у вихованні. Тому дуже важливо допомагати батькам корисною інформацією, добрим словом, підтримуючим зворотнім зв'язком. Колеги, а ми все. Це було останнє відео нашого курсу. За цей час ми детально розібралися з тим, що ж таке якість освітнього середовища на основі методики ЕКЕРС-3. А також обговорили важливість комунікації з батьками та корисної співпраці з ними. Користуйтесь нашими рекомендаціями, бо саме ми, дорослі, впливаємо на якість середовища, яке оточує дитину та допомагає її всебічному гармонійному розвитку. Давайте створювати щасливе дитинство разом! До нових зустрічей!